Правоохоронці встановлюють зловмисників, які ошукали сумчанина. В надії отримати грошову допомогу від міжнародної організації, чоловік втратив власні кошти. За даним фактом, слідчі вже відкрили кримінальне провадження. Так вийшло, що на Viber прийшла оце ОДОН допомога 6400. Ну, я зацікавився, звісно, цими 6400 і почав із ними працювати, як оце. І там починають вони запрошувати номер телефона. Тоді почався дати пін-код, я пін-код дав. І в останню чергу, сказали із карточки останні 4 цифри. І коли ті останні 4 цифри я сказав, зразу на телефон пішли смски. Ну, я так зрозумів, що вже гроші, ті, які були в мене на карточці, 15 тисяч, пішло зняття тому чоловіку, тут, який з мене знімав. Хотів 6400 отримати, але 15 тисяч потеряв. Наразі поліцейські проводять всі необхідні заходи для встановлення особи зловмисника. Шановні громадяни, вкотре вам наголошую не довіряти неофіційній інформації. На сьогодні дуже поширена шахрайська схема про надання виплат від держави та міжнародних організацій. Такі повідомлення можуть вам надходити як і на особистий номер телефона, так і в месенджерах. Ні в якому разі не реагуйте на них. Зацікавившись такою пропозицією, зловмисники нададуть вам алгоритм дій отримання несправжніх грошових виплат. Зазвичай в такому алгоритмі шахраї виманюють ваші номери банківських карток та секретні коди від них, після чого легко отримують доступ до ваших заощаджень. Тож подбайте про власний гаманець та не довіряйте непровіреній інформації.